українські друзі. Позвольте ж зачне від офіційних обов'язків переказання екземплярів пану консулові, бо цей документ дає право пану консулові проводити цей консулат в Катовіці. Найперше зачитам екзекватуру, видану через міністра справ заграничних України пана Павла Клімкіна. Міністерство закордонних справ України оголошує про призначення пана Ярослава Вєчорика почесним консулом України в місті Катовіце, Республіка Польща, з консульським округом, що охоплює територію сільського воєводства, з тим, щоб він у своєму консульському окрузі виконував консульські функції відповідно до статті 5 Віденської конвенції про консульські зносини 1963 року. Всім посадовим особам прохання визнавати пана Ярослава Вєчорика як почесного консула України і забезпечити йому вільне виконання своїх функцій, всі права, привілеї та імунітети, що відповідають його посаді, і надавати йому всіляку допомогу, сприяння та захист у всіх необхідних випадках. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін. І в відповіді на то письме, на то згоди, міністр справ заграничних Речі Посполітої Польської Яцек Чапутович теж видав свою згоду, свою екземплятуру.